За минулу добу найбільшу кількість обстрілів противник здійснив в напрямку Мар'їнки. Тут по українських військових гатили з мінометів, великокаліберних кулеметів, гранатометів і стрілецької зброї. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції характеризується як нестабільна. Всього впродовж минулої доби зафіксовано 23 епізоди порушення російськими поплічниками режиму повної тиші. Зокрема, 11 з них зі зброї забороненої мінськими домовленостями. Активність гібридних бандитських формувань зафіксована на Донецькому та Маріупольському напрямках. Вогневі удари з мінометів калібрів 120 мм загарбники нанесли в напрямку наших опорних пунктів поблизу Авдіївки, шахти Бутівки, а із калібру 82 мм в районах Ленінського, Опитного, Широкіного, Майорська, Бердянського і Мар'їнки. ЗСУ були змушені відповідати бойовикам, але виключно з озброєння, дозволеного мінськими домовленостями. З метою протидії ворогу сили АТО змушені були 9 разів відкривати вогонь у відповідь, аби не допустити зближення бойовиків на небезпечну відстань із напрямків Саханки, Трудівського та Безіменного. І хоча в штабі АТО відзначають зменшення обстрілів у межах доби, це бойовики компенсували калібром застосованої зброї. Ворог активно застосовує важке озброєння. За статистикою, кожен другий обстріл мінометний і прицільний. За підрахунками, вчора окупанти випустили в бік українських військ понад 70 мін. Єдиним напрямком, де обстрілів не зафіксували, став Луганський. Проте доба, на жаль, все ж принесла втрати з числа наших військових. За минулу добу внаслідок бойових дій 3 українських військових загинуло і ще 5 було поранено. Ці втрати українські війська понесли на Донецькому напрямку. Є втрати і в стані бойовиків. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони України, днями зафіксовано чергові втрати ворога. Один загиблий зі складу так званої 7-ї окремої мотострілецької бригади бандаформування ЛНР в Дебальцевому. Ще двоє бойовиків отримали поранення. Більше того, за даними розвідки, окупанти збираються посилити вогонь і напади на позиції сил АТО до 9 травня. І в цей день проведуть парад. Розглядаються варіанти проведення наступальних бойових дій на Донецькому напрямку, а також захоплення неконтрольованих населених пунктів у так званій «сірій зоні» на Маріупольському напрямку. Окупанти готуються до так званого параду. Через відсутність елементів парадної форми одягу для виготовлення парадних поясних ременів вже закуплено білий лінолеум, а замість парадних білих рукавичок бойовики носитимуть жіночі. Для залучення місцевих мешканців до цього дійства передбачається видача продуктових наборів, зокрема китайської гречки та парадної атрибутики – російські прапорці, георгіївські стрічки, транспаранти із зображенням радянських та сучасних вождів. Цей реманент привезуть з Росії черговим гуманітарним конвоєм.